Історія ляльок налічує кілька тисячоліть. За цей час людство встигло це мистецтво перетворити на шир вжиток. Тільки всесвітньо відомої ляльки Барбі випускають 15 мільйонів екземплярів на рік. Та авторська лялька повертається. Сучасні майстри звели лялькове ремесло в культ. Тетяна та її мама Лілія почали створювати ляльки 2 роки тому. Все почалося як хобі, щоб відволіктися від справ. А потім захопила настільки, що Лілія лишила роботу. Наразі у них своя міні-студія, де народжуються ексклюзивні ляльки з яскравими характерами. До того ж, дівчата шиють іграшки для дітей – котів, лисичок та єдинорогів. Сьогодні лялька більше, ніж іграшка – це справжнє мистецтво.